А зараз у нашій студії експерт-міжнародник Андрій Бузаров. Вітаємо вас. Добрий день. Ну, хотілося б короткий коментар з приводу того, що оголосив генпрокурор. Чи має все-таки він підстави генпрокуратури цим займатися? І коментар з приводу сказаного паном Журжієм. Журжі з юридичної точки зрення правильно проаналізував ситуацію. Дійсно, 212 стаття Уголовного кодексу України предусмотрює умисне уклонення від оплати налогів з причиненням ущерба відповідальному государству. В этом квалификация этого преступного деяния. Почему сам факт наличия наличных средств у конкретных депутатов послужил основанием для подобных заявлений генпрокурора, я не могу объяснить. Только, наверное, сам Луценко сможет объяснить. Як все-таки мають реагувати, ну, точніше, можливо, все-таки, чи переведуть в політичну площину, чи можна якусь політику сюди допускати? Треба посмотрети приналежність політичну всіх депутатів. Шість депутатів, ви сказали, так. Один із самопомощі, один із опозиційного блоку. Причому в останній момент самопомощі. Да, один із Константиновський та Народний фронт, і три інших я не смотрел в політичну. Інтересно, є ли від БПП? Є. Да? Ну, если есть, значит, подход интересный. Надо посмотреть в каждом конкретном случае, как будет расследоваться конкретный эпизод. І з приводу зняття недоторканності багато говорять, ну якщо просто коротко сказати, чому все-таки це питання не вирішиться, звісно, що там зміни до Конституції, чи знайдеться коли-небудь 300 голосів, щоб це було втілено, чи це нереально? Я думаю, зараз це практично невозможно, так як ряд депутатів Верховної Ради не заінтересовані в подобному дії. Ну що ж, до ще однієї інформації, яка теж пов'язана з боротьбою із корупцією. США, Євросоюз та Канада закликають Україну провести належну та достатню перевірку електронних декларацій високопосадовців. Про це йдеться у спільній заяві посольства Канади, США та ЄС з нагоди Міжнародного дня боротьби з корупцією. Водночас документи відзначають досягнення України в антикорупційній сфері та закликають подовжити рух у тому ж напрямку. Зокрема, забезпечити незалежність роботи антикорупційних органів та створити антикорупційний суд. Також наголошую, що потрібно завершити створення відомства з перевірки активів, отриманих від корупційних злочинів, і щоб ця установа запрацювала на початку 2017 року. Можливо, тоді заява Юрія Луценка логічно і вписується в міжнародний контекст? Ні, в логіку не вписується. Вписується заявлення Європейського Союзу США і Канади в їх позицию по поводу борьбы с коррупцией. Если кто-то думал в Украине, что после обнародования декларации на этом все закончится, особенно среди политиков, то они сильно ошибались. Для Европейского Союза, для США принципиальны вопросы отсутствия коррупции в Украине. Поэтому они будут очень скрупулезно смотреть за всеми процессами, которые будут происходить, независимо от политической принадлежности конкретного депутата. Побачили электронные декларации? Побачили. Побачили відповідні дії, все, что відбувається, в том числе між антикорупційними органами. Це якось вплине на фінансову підтримку подальшу вже з боку Європейського Союзу? Ось в останній сума була виділена 119 мільйонів євро. Я думаю, що в Європі і в США прекрасно розуміють, що зараз Україна знаходиться в перехідному періоді від повного безпреділу державної сфери правоохранительної к більш демократичному і прозрачному. Зараз транспарентний такий період, для якого характерні стычки между соответствующими антикоррупционными органами, для которых характерно сокрытие, продолжение осуществления попыток сокрытия своих доходов депутатами и много-много другое. Поэтому европейцы и американцы не прагматики, дают нам возможность реабилитироваться. Ну, не нам, а политикам нашим. Насколько выстачит этого терпения? Вариантов других нет. Будет жесткий контроль со стороны ЕС, со стороны США в отношении конкретных политиков, еще раз подчеркну, независимо от их политической принадлежности. Не имеет значения, к кому относится ВПП, к самопомощи, к оппозиционному блоку. Если ты нарушил соответствующее новое законодательство, будь готов к тому, что будешь нести ответственность. Ну что ж, згадуємо також теми, інші теми, які, інші події, які трапилися протягом цього тижня і стосуються України. Тож Верховна Рада ухвалила закон, що створює підґрунтя для підвищення мінімальної зарплати вдвічі до 3200 гривень. Зокрема, від мінімалки відв'язали зарплати суддів та правоохоронців, аби вони різко не зросли. Верховна Рада позбавила депутатського імунітету нардепа від опозиційного блоку Вадима Новинського за 228 голосів. Про затримання ЧРЕШ депутата поки що не йдеться. І Євросоюз узгодив проект механізму перезупинення безвізового режиму. Це відкрило шлях до скасування віз для українців. Однак, коли це станеться, в ЄС
не прогнозують. Чому? Щоправда, узгодження це відбулося поки що на рівні комітету. Далі це питання має виноситися в залу Європейського парламенту. І тут чи не стане воно, чи не заблокується, наприклад, представниками якоїсь із країн? Технічно це можливо, але політично це нереально, оскільки всі вже чекають отримання України безвізового режиму. Але я не уверен, що... Всі, давайте уточнимо, всі це хто? Всі в Україні всі чи всі в світі? І многие политики, многие политики европейские, которые ответственны за решение о выделении, о предоставлении Украине безвизового режима. То есть, в принципе, я не вижу на сегодняшний день преград для предоставления Украине безвизового режима. Но у меня сомнения и такое ощущение, что в декабре у нас не будет ясности по срокам получения безвизового режима. А скептичная позиция Франции, про которую повідомлялося раніше, она трошки изменилась, на вашу думку? Позиция Франции, она не единственная в Европейском Союзе. Еще зависит многое от позиции Бельгии и Германии. Это три страны, которые изначально были сторонниками разработки механизма приостановления действия Шенгена. В принципе, это и есть главное препятствие для получения безвизового режима в Украине. Я думаю, что они более лояльны стали, но разработан этот механизм или нет, я пока не знаю. Я слышал, читал детали определенные, но он очень абстрактный, этот механизм. И вот когда они его примут, после принятия можно будет говорить о том, когда нам предоставят безвизовый режим. Профільний комітет Європарламенту погодив механізм з призупинення безвізового режиму, який був головною умовою для його запровадження. Тепер до безвізу з Європою залишилося лише три кроки: міжінституційний тріалог, голосування у парламенті та затвердження на Раді ЄС. Зробити це до кінця грудня реально, наголошував ще на саміті України ЄС президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, але для цього потрібна політична воля. У тому, що ЄС таки встигне закінчити всі процедури вже цього року, самі євродепутати сумніваються. Это может быть и февраль, и март, и апрель, и может быть даже позднее. Так что технически, в правовом смысле, мы имеем все, но политически еще решение не принято. Були очікування, що усе затягнеться на значно довший час, але зараз, як на мене, стався значний прорив. ЄС взявся виконувати свої зобов'язання перед Україною та Грузією. Як бачимо, у кожної з країн є свій погляд так на питання безвізу. І зрозуміло, що цю думку мають враховувати всі. І тут, наприклад, і тієї ж Франції, про яку згадував Сергій, чи будуть вмовляти додатково так інші країни, інші там дипломати з інших країн-партнери? Або як вдасться переконати країну, аби вона дала свій голос? Уговорювати Францію і Германію безполезно. Це країни, які рішають і определяють практично всю внутрішню політику в Європейському Союзі. Я думаю, вони самі розуміють, що затягування не зовсім правильно для имиджа Европейского Союза. И сейчас они предпринимают все необходимые усилия и шаги для разработки этого механизма. Андрей, а что на вагах тут важкіше? Имидж Европейского Союза чи питання біженців, ну, від якого фактично потерпає Європейський Союз? І через яке фактично вони намагаються відгородитися ось такими заходами? На сьогоднішній день Україна виконала всі условия по получению безвізового режима. Вопрос біженців, он не был условием для получения Украины безвизового режима. Да, действительно, это фактор объективен. И вы правы, когда говорите о том, что это серьезная проблема для Европейского Союза. Но Европейский Союз последние 6 месяцев предпринимает серьезные шаги для того, чтобы бороться с этим наплывом с Турции, с Ближнего Востока, с Афганистана. В принципе, у них есть уже ощутимый прогресс. Повертаючись до Франції, так, все-таки той самий, ну, не просто Франція, не просто країна, ну, Україна, там ще є керівництво проти, чи тормозила, а от фактор ультраправої кандидатки Ле Пен, так, яка там набирає позиції, наскільки він буде ще таким, ну, гальмувати трошки, наскільки він буде визначати взагалі ці позиції французькі? Франція, може, і має якісь політичні особливості в лице Ле Пен, Фиона и других кандидатов на пост президента Франции. Но общеевропейская политика, она определяется всеми 28 странами Европейского Союза. Даже если произойдет усиление позиции Ле Пен во Франции, я уверен, что это сильно, я уверен, что глобально не повлияет это на общую политику Европейского Союза по отношению к Украине. Цікаво, як це вплине на санкції, так, з боку Євросоюзу, а Євросоюз, ймовірно, продовжить санкції проти Росії за її агресію в Україні 15-16 грудня. Це пропустив постійний представник України
України при Раді Європи Борис Точиський в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу 112 Україна. Беззаперечна підтримка з боку керівництва Європейського Союзу у питанні продовження санкцій, беззаперечна підтримка нашої територіальної цілісності і суверенітету України, беззаперечна підтримка і, до речі, відзначення, що Україна зробила за цих останніх 2,5 роки набагато більше, аніж за 23 роки незалежності до цього. Отже, у нас є підстави вважати, що рішення буде позитивним для України в частині продовження санкцій. Чи є продовження санкцій заслугою все-таки офіційного Києва, наших дипломатів в тому числі? Продовження санкцій против России, если оно и будет, ну, скорее всего, оно будет, это заслуга и результат общеколлективного разума и общего коллективного труда и европейских дипломатов, и американских дипломатов, и украинских в том числе. А що найбільше вплинуло все-таки на рішення лідерів ЄС? Ну, раніше були сумніви, от, ну, якщо ставити так на важелі, то що це могло бути? Отсутствие прогреса, ответ банален. Угу. Отсутствие прогреса по виконанню Мінських соглашений і Криму в тому числі. Питання тільки часу. Наскільки подовжить Євросоюз санкції? Традиційно очікується, що на півроку Україна бажає, аби на рік, що зробити потрібно Україні, щоб переконати європейських лідерів в тому, що дійсно потрібно подовжити санкції на рік. Ближайший год я не бачу предпосилок для відміни, навіть для частичної відміни санкцій. Для того, щоб їх відмінити, повинно бути рішення Європейського Союзу. Как структура. Не имеет значения внутри Европейского Союза, кто-то за или против, решение принималось коллективно. На сегодняшний день ни США, ни Европейский Союз, ни страны G7 остальные не готовы к отмене санкций в отношении России. Более того, последний месяц появилась тенденция к их усилению. Канада ввела дополнительно 15 должностных лиц, как людей нежелательных для въезда внутрь страны. Ну, то есть тенденция сохраняется к сохранению, прошу прощения, к усилению санкций, но не к значительному усилению. Ви вже згадали Мінський процес, що від нього багато чого залежить. Мінські домовленості залишаються основним інструментом для врегулювання ситуації на Донбасі. Про це в ексклюзивному коментарі 112 Україна сказав директор політичного департаменту Міністерства закордонних справ України Олексій Макеєв. Міністр закордонних справ збиралися в Мінську. На жаль, ми не змогли наблизитися до погодження ключових елементів цієї дорожньої карти. Але я сьогодні знаходжусь в Брюсселі також для того, щоб пояснювати європейському істеблішменту, європейській громадськості, чому мінські домовленості все ще залишаються найважливішим інструментом, який може повернути мир на Донбас, і чому потрібно і надалі чинити тиск на Російську Федерацію, щоб вона виконувала свою частину домовленості. Лишається єдиним інструментом, чи просто не можуть знайти альтернативи? Ви знаєте, я убежден, що ми не знаємо до кінця всю інформацію, яка зберігається в рамках нормандського формату і Мінського процесу. Все дуже странно. Президент України виходить і говорить, що ми договорилися о дорожній карті в Берліні. Спустя місяць міністри іноземних справ говорять, що ми не можемо договоритися. Це нелогічно. Это просто нелогично. При всем уважении к Алексею Макееву, которого я лично знаю, он говорит о необходимости продолжения давления на Россию. Какой смысл было встречаться в Берлине? Если встречались же там не ребята из Министерства иностранных дел, не мальчики, а встречались главы четырех государств. То есть в чем заключался смысл этой встречи? Достоверную информацию мы не знаем. Вот в чем вся проблема. В отсутствии объективной информации. Чему ее не подают? Я не знаю. Это надо задать вопрос администрации президента, Министерству иностранных дел Украины. У меня, как у международника, много вопросов возникает по поводу того, почему МИД этим занимается. У нас есть Минская контактная группа, куда есть специально делегированные люди. Марчук, Горбулин, Кучма. То есть формально мы не сторона как бы, конфликта, правильно? То есть это смешно. Мы сторона нормандского формата. А Минский процесс – это нечто другое. То есть у нас сейчас МИД теперь начал заниматься всеми процессами Минских соглашений. Минские соглашения – это международный договор или нет? Нам говорят, что это нет. Это просто какие-то соглашения особого рода. Але ж на них все посилаються. Так, на них посилаються, тому що другого немає. Нравиться вони кому-то, не нравиться. Зараз дуже модно говорити про Будапештський якийсь меморандум, хоча у мене до нього дуже серйозні питання. Але, тим не менше, зараз стільки форматів з'явилось. Президент, коли вийшов після зустрічі
от, после встречи с главами нормандского формата сказал, что никакого другого формата не будет. Угу. Нормандский формат, все, и точка. То есть как минимум еще год он будет работать. Ну, бачите, ми ставимо крапку, але все одно три крапки залишаються. Дякую вам за коментарі. Експерт-міжнародник Андрій Бузаров був гостем цієї студії. Рухаємось далі.